Напередодні Світлого Христового Воскресіння митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел відвідав загальноосвітню церковно-приходську школу, будівництво якої він благословив кілька років тому. Близько сотні прихожан, серед яких були і студенти Одеської юракадемії, просили благословення у митрополита Агафангела. Разом з ініціатором зведення школи майбутнього в Одесі, народним депутатом України Сергієм Ківаловим, вони згадали, як саме розпочиналася реалізація цього масштабного проєкту, який обіцяє стати візитівкою міста. Строить не для себя дворцы, на Мальдивах где-то, а здесь, в Одессе, город, который вы любите, который вас любит. Спасибо. Спасибо, владыка. Дай Бог, чтобы с наступающим праздником Пасхи, радости, добра, счастья, помощи Божией вам. Это все делается с благословения митрополита Одесского Измаильского, да. Как человека, который много сделал для православия не только в нашем регионе, в целом стране. И вы знаете, если бы не вы, я не думаю, чтобы был построен храм Святой Мученицы Татьяны, единственный студенческий храм. Я не думаю, что мы приступили к строительству и завершаем строительство храма Иоанна Богослова, Сергия Радонежского. Это все благословение и желание. Його високопросвященство відвідав не лише верхній храм, що названий на честь покровителя всіх, хто навчається, Сергія Радонезького, а й нижній храм – апостола і євангеліста Іоанна Богослова. У Страсну П'ятницю тут пройшло особливе богослужіння та була винесена плащаниця Ісуса Христа. Храм майже повністю завершений. На стінах вже є розпис, образи святих, ікони та церковні орнаменти, змонтована ліпнина. Сьогодні тут відбулася історична подія. Митрополит Агафангел та Сергій Ківалов підписали пам'ятний альбом із зображеннями усіх етапів будівництва школи. Відтепер він займе достойне місце у музеї, присвяченому історії створення школи. Число поставимо? Да, 26 Чернобиль, Велика П'ятниця. 26.04.19. О, прихожанин, главный. Дай Боже, пусть Иоанн Богослов, апостол любви, хранить здесь любовь, мир, согласие. У школі майбутнього створено усе для комфорту та безпеки дітей. Вона будується за найсучаснішими технологіями. Тут передбачили усе для інтелектуального, фізичного, творчого та духовного розвитку маленьких одеситів. Загальнобудівні роботи вже завершені. Фасад облицьовано білим італійським мармуром. А перші мозаїчні ікони зі смальти прикрашають загальноосвітню школу. Вже зовсім скоро справжній центр духовності та освіти відкриє свої двері для більш ніж тисячі учнів. Восхищено увиденным, радуемся, что труды Сергея Васильевича, президента Национальной академии юридической, благословляет Господь. Люди, видя его труды, радуются, город преображается, наука тоже становится на высшую степень. Строит храмы, он восстанавливает духовные основы нашего общества. Он воспитывает молодежь студенческую в духе православия. Вы нас всех на строительство благословили. Мы заложили здесь капсулу. И вот после того, как подняли мы крест, после того, как зазвонили колокола, и строительство более веселее пошло. Самое тяжелое время. В 2014 году мы приступили к строительству этого храма. И вы знаете, некоторые скептики говорили, и мне, и владыке, вряд ли у вас получится построить здесь вот эту церковь. Потому что здесь хотели построить жилой комплекс, бар, ресторан. Вот хотели на этом месте. Мы сказали, что здесь будет стоять два храма и школа. И я благодарен митрополиту Одесскому Измаильскому Агафангелу за то внимание, которое он уделяет систематически в отношении строительства, особенно то, что касается православия. И восстановились сотни храмов, построили десятки храмов новых. За роки храм Сергія Радонезького та Іоанна Богослова уже стали намоленими. Сюди приходять на святкові служби сотні одеситів. Часто відвідують і вихованці дитячого будинку на Макаренко, 20, для дівчат з особливими потребами здоров'я. При храмі діє недільна школа для маленьких одеситів та їх батьків. Это наша воскресная школа. Здесь достаточно много родителей. Это по сути, это приход. Это уже наш храм, наши воспитанники, того, кого мы обучаем, кому мы даем уже дорожку такое в будущее духовное.
И я верю, что вот те добрые плоды, которые они каждый воскресный день получают от преподавателей, учатся петь, рисовать, это то, что им будет в дальнейшем полезно в жизни. Мы все студенты не только поддерживаем эту инициативу, но и також робимо свой власний внесок в поліпшення благоустрою храму, який побудований в загальноприходській школі. Також цього дня у Велику П'ятницю богослужіння та виніс плащаниці Господа відбулися у студентському храмі Святої Мучениці Тетяни. Тут сотні вірян також молилися за мир та добробут на рідній землі. Нагадаємо, що Великою П'ятницею здавна прийнято називати п'ятий день Страсного тижня. Саме тоді засудили і розіп'яли на хресті Ісуса Христа. Тому всі християни світу згадують про пережиті страждання Спасителя, описані у Біблії.